Перші слова і кроки дитини, її радісний сміх, перші маленькі здобутки, які тішать усю родину. В ефірі «Зона ризику» і сьогодні ми говоритимемо про сім'ї, які позбавлені цієї радості. Як допомогти у нашій передачі, а допомагатимемо ми сім'ям, в яких хворі діти. Пані Наталю, чи згідно зі статистикою, в останні роки зросла чисельність дітей, хворих від народження? Так, згідно з статистикою Міністерства охорони здоров'я, кількість дітей, хворих на інвалідність, зростає з року в рік. По даних статистики, так як я більше працюю з дітьми з ураженням нервової системи, кожна третя дитина на протязі останніх 10 років буде мати захворювання дитячий церебральний параліч. Але це не тільки тенденція України, це світова тенденція, і воно обумовлено зростаючими можливостями реанімації і виходжування новонароджених дітей, які перенесли важкі пологові ураження або внутрішньоутробне ураження дитини. І також те, що в Україні наладжена система виходжування маловагових дітей. Це діти, які народжуються з масою від 500 грам. Отже, можна стверджувати, що благо, воно обертається злом? Ну, так тяжко сказати, тому що все-таки за даними міжнародної статистики, 80% всіх дітей виживають і практично мають мінімальні проценти ухилення в здоров'ї. За даними нашої статистики, такі діти, на жаль, на теперішній час виживають у межах від 5 до 40%. І, звичайно, показники інвалідності набагато збільшуються. Але це зумовлено тим, що перебування одної дитини у відділенні реанімації, наприклад, в Америці, коштує 30 тисяч доларів, у нас це коштує в межах 5 тисяч гривень. І це потребує розвитку у нас перинатальних центрів і вкладання і розвиток високотехнічних технологій, яке потребує дуже значних коштів. І тільки тоді, якщо діти, які мають загрозу родитися з певним захворюванням, будуть народжуватися в створених перинатальних центрах, тобто на рівнях допомоги 3-4 рівня допомоги, а не на рівні 1-2, як зараз частіше трапляється у нас, рівень народженості хворої дитини і або рівень інвалідизації може істотно зменшитись. Пані Наталю, про те, що далі треба робити, ми ще поговоримо. Зараз ми лише окреслюємо зону ризику, намагаємося зрозуміти, кого серед дітей-інвалідів більше? Тих, хто хворий від народження, чи тих, які втрачають здоров'я в процесі виховання через помилки батьків і вихователів? Якщо проаналізувати рівень дітей з інвалідностями по нашій області, в нашій області на обліку знаходиться приблизно 4600 інвалідів. З них близько тисячі дітей – це діти, які народжені з вродженими вадами розвитку. Близько 1500 – це діти, які мають ураження нервової системи і психіки. А лише процентів 30 дітей, захворювання яких пов'язано з набутими хворобами під час життя. І знаєте, що ще страшно? Нас останнім часом вже не шокують повідомлення, що в маленької дитини рак або саркома. Ми до цього звикли. Чому? Ми звикли до того, тому що все-таки тепер медицина має більші можливості в лікуванні. І якщо раніше це був як приговор для дитини, якщо виставлявся діагноз чи раку, чи саркоми, чи навіть того ж церебрального паралічу, тепер можливості медицини розширились. І такі діти живуть, виживають, і навіть є неоднозначні факти виздоровлення таких дітей. Особливо це діти, якщо, наприклад, лейкоз чи захворювання крові було діагностовано на перших початкових стадіях, дитина включена в програму лікування, виконуються батьками всі приписи лікарів, виконуються
Програма лікування, можливості вилікування такої дитини вже йде в межах 80%. Так само ми можемо сказати про дитячий церебральний параліч. Якщо діагноз поставлений до року, якщо це є форма, яка, ну, є іноді важкі форми, якими ми не можемо просто справитись внаслідок важкого ураження мозку. Але таких дітей нема так багато. А от якщо батьки теж виконують ці приписи, повірте, ці діти ходять в звичайні школи, вони повністю адаптовані в суспільство, і рівень мінімалізації захворювання, я теж вважаю, це в межах 80%. І все ж таки ризик є. Є ризик втрати здоров'я, є інколи є і ризик втрати життя. Ще що загрожує дітям і що загрожує їх батькам? Світлана Миколаївна, на ваш погляд. Ми звикли вважати повноцінною ту сім'ю, в якій є діти. Ну, ніби немає дітей, немає насправді сім'ї. Діти – це, як правило, цемент, те, що зміцнює сім'ю, те, що робить її щасливою, те, що робить повноцінним життя цієї сім'ї. Якщо в сім'ї хворіє дитина, чи, не дай Бог, народжується хворою з ускладненнями, з функціональними обмеженнями, тоді сім'я проходить тест на свою витривалість. Це жорсткий тест, це складний тест, але він 100% вірний. Якщо сім'я його склала, значить це успішна сім'я, в неї є майбутнє. А якщо... Хвора дитина – це в першу чергу проблема мами. І для жінки перестає існувати все інше на світі. Нецікавими стають концерти. Нецікавими стають зустрічі з подругами, нецікавими стають телепередачі, книги і багато всього іншого. Весь світ, вся проблема навколо маленького свого власного всесвіту, навколо своєї дитини. Але, Світлана Миколаївна, є жінки, для яких є це є стимулом, щоб ще допомогти іншим, щоб створити громадську організацію, так як для Наталі Щедловського. Наталі, напевно, зараз вам слово. Народження дитини – це не є хворої дитини, це не є вирок для сім'ї. Це є випробування не стільки для сім'ї, як для чоловіків, які стикнулися з такою проблемою. Через то дуже багато чоловіків не витримують даного навантаження, не витримують тої мами, яка замкнулася в собі. Ви можете, поспілкувавшись з сім'ями, де знаходяться діти-інваліди, можете запитати, яка мама коли ходила в перукарню чи в салон краси для того, щоб бути прекрасною для свого чоловіка. Вона всі сили свої кидає на дитину, вона замикається. І якщо ви бачили коли-небудь, коли мама везе дитину у візку, вона коли заїжджає в магазин або в якесь місце спільного перебування, та мама дуже голосно говорить до дитини, до людей. Це не через те, що вона не вихована, це через те, що вона старається перекричати те все, що вона вдома переносить сама. Тому що, власне, існує брак спілкування з рідними. Я навіть не кажу про чоловіків. Чоловіки – це... Знаєте, це стіна, яка може розсипатись по пісочках, яка може рушитись зразу, а яка навпаки зміцнюється тими випробуваннями, про які ми вже кажемо. Це, власне, йде родинне несприйняття хворої дитини в сім'ї. Не розуміє мама, не розуміє батько, не розуміють рідні, не розуміє взагалі родина і не бажають сприйняти цю дитину не тільки в Всесвіті, а взагалі в своїй родині, взагалі. Щоб таку людину соромно їм показати своїм друзям. Хоча це не є якийсь брак, це є те випробування, яке потрібно щастю пронести не тільки мамі. Мама пронесе. Бог дає ту дитину такій жінці, яка може розказати, як сходить сонце, як крапає вода. Вона може заплинати з такою ніжністю дитину, що інша мама, якій просто, дано. Материнство взагалі – це є дуже великий дар, це є Божий дар, з яким не кожна жінка, до речі, справиться просто через те, що дитина – це є, як би це не було, це є навантаження. А коли є дитина, яка має обмеження і фізичні, і психічні, різного складу відхилення, ця жінка справляється з усім. Напевно, і роботи доволі багато. Треба і забезпечувати сім'ю, і доглядати дитину, а особливо буває ж і таке, що чоловік пішов, і все це треба робити самі. От як тоді, коли бракує рук, які би допомогли? Не тільки психологічної підтримки.
Спочатку жінка навіть не помічає, що чоловік пішов. Жінка повинна адаптуватись до тієї ситуації, коли є хвора дитина. Її не цікавить, повірте мені, її не цікавить наявність ще того чоловіка в домі. А коли він, ідучи, принижує, ображає цю жінку, тоді її це задіває, і вона хоче, щоб він швидше пішов. І повірте мені, коли людина слабка духом іде з тієї сім'ї, тій жінці набагато легше. Але в природі є якісь баланси, Бог допомагає, і замість того людини, яка пішла, має прийти інша людина, яка допоможе. Я не знаю, якщо чи це не близька Бог людина, то, можливо, волонтер. Чи це сім'я, чи це як, але людина завжди стикається, ніколи вона не залишається на самоті. І завжди в нагоді стають люди, які просто посміхнуться до тебе на вулиці, які тобі не будуть лізти своїми порадами. Не чіпляйтесь тих батьків з дітьми, з візками, своїми порадами, куди їм поїхати. Відчепіться, вони знають куди. У них є фахівці. Є медичні фахівці, є педагоги, які їх спрямують. Повірте мені, в нас служба по цьому налагоджена. Просто скажіть їм добре слово, посміхніться до тієї дитини. Чи потрібна допомога волонтерів? Потрібна завжди. Ми самі є волонтерами в тому житті. Якби не наші діти, ми б не були. Розумієте, якби не така проблема, от, допустимо, якщо мене стосується питання дитячого церебрального паралічу, я, можливо, б теж би дивилася, як мама везе ту дитину. Я бачу, що потрібна допомога на цьому рівні. Потрібні навіть елементарні речі, допомогти. Волонтерами може бути кожен з нас. Навіть допомогти той візок з дитиною, допомогти засунути, бо я інакше не можу сказати, в транспорт. Сама дитина, вона важка. Паралізована дитина – це як тіло. Рідко яка дитина може допомогти мамі, щоб зайти в транспорт. Потрібно підняти візок з тою дитиною. Через то це є елементарні людські речі. Суспільство наше випробовується. Якщо воно сильне, воно може опікуватись дітьми і людьми, які потребують її опіки. На жаль, в нас абсолютно інша ситуація. Через то волонтери обов'язково. Якщо є хтось хворий в сім'ї, то потрібні кошти. Де ці кошти взяти? Як держава допомагає? Держава виділяє соціальну допомогу. Звичайно, це досить мало. Але також виділяються путівки в санаторії. Наприклад, у нас в області створена мережа санаторіїв. Це дитячий санаторій в Заліщиках матері і дитини, фізіотерапевтичне відділення в Микулинцях. Ну і також на сьогоднішній день працює санаторій матері і дитини, це в Одесі і в Євпаторії. На жаль, з економічною ситуацією їх кількість скоротилася. Хоча на теперішній час зараз знов іде повернення, і от ми весь час пишемо пропозиції, щоб збільшувати кількість місць путівок для матері і дитини. Тому що, звичайно, мамі дуже важко лишити таку дитину одну. Вони настільки прив'язані до тих дітей. І я от завжди говорю теж таку фразу, що 90% успіхів у лікуванні таких дітей залежить від мами. Тому що мама, перебуваючи з цією дитиною постійно, лікар може тільки спрямовувати, що от ви зробіть це. Але самий основний удар у лікуванні, вихожуванні, в адаптації дитини хворої, чи на церебральний параліч, чи на лейкоз, все ж таки лягає на маму і на сім'ю. Звичайно, є багато чоловіків, які залишають сім'ю, але є і такі чоловіки, які, вибачте, іноді працюють так, як мама. Іноді є такі мами, які залишають сім'ю, а працює чоловік. У нас є і такі факти. От. І тому я завжди кажу, що правильно сказала пані Наталя, що Бог дає таким сім'ям, які все-таки з цим справляються. Ну і, звичайно, тут допомога волонтерів дуже значить велику роль. Власне, ми вже почали говорити про те, що необхідно робити, а ще не поговорили про всі ризики. Наталя.
що ви привнесете в нашу передачу, про що можете розповісти? Ну, я коли стикнулася з ситуацією вже безпосередньо конкретною, це коли ми почали збирати гроші на головатого Толіка, тому на лікування головатого Толіка, то ми вже якось більше вже цим питанням зацікавились. Хоча сама програма соціального характеру, яку я маю на обласному радіо, це спецпроект «Опікун», який саме розрахований на таку категорію діток, на таку категорію верств населення. Перші мої такі волонтерські вчинки почалися з того, що коли дзвонили вдячні слухачі і запитували номер телефону чи якоїсь громадської організації, чи пані Наталі, чи якогось лікаря, давалося номер телефону. Коли вже коли я зустрілася з сім'єю Толіка, то там можна чітко побачити як позицію батьків, так і позицію родичів. І в цій ситуації волонтери необхідні, тому що батьки виїхали на лікування з двома дітьми. Те, що в них хворий хлопчик менший, старшу донечку вони повезли туди як потенційного донора. Наталю, я зараз пропоную переглянути сюжет, потім ми повернемося знову до цього. Як Наталя разом з іншими волонтерами збирала гроші для дитини, бо до неї звернулись по допомогу, а вона не могла відмовити. Аби школяр знову здолав важку хворобу, необхідне тривале лікування в Ізраїлі і операція з пересадки кісткового мозку. Це єдиний шанс на порятунок. Приблизна вартість лікування за кордоном – більше 2 мільйони гривень. Але таких коштів родина хлопчика поки що не має. Ми зібрали 441 тисячу гривень, треба більше 2 мільйонів. Але проблемою залишається те, що ця сума постійно збільшується по мірі того, як довго ми збираємо гроші. Того, що один день лікування хлопчика в лікарні, один день перебування в лікарні його коштує 1 тисяча доларів. Тобто, якщо ми будемо витягувати, якщо ми будемо помалу збирати гроші, тобто нам треба буде і більшу суму назбирати, і довше, і ми тягнемо якби і свій час, і його. Сьогодні ми робимо акцент в зборі коштів на те, щоб розповсюдити дану інформацію по всіх засобах масової інформації, і щоб до цієї акції долучилися люди з інших міст. Допомогти дитині може кожен з нас, адже цінним і вирішальним є навіть найменший благодійний внесок. Іноді, замість безглуздої смски для розважального шоу, варто просто проголосувати за життя. Не відкладайте допомогу на завтра, тому що рахунок йде на тижні. А синочок, братик, маленький хлопчик, Толік Головатий, дуже хоче жити і мріяти, ким він стане, коли виросте. Дуже хочу подякувати від імені батьків, від імені усієї родини, від свого імені усім людям доброї волі, які не залишили нас у біді, які не є байдужими. Особливо дуже велике спасибі за сприяння міського голови Сергія Віталійовича Надала. За його сприяння в місті поставлені величезні бікборди, їх багато, і люди таким чином можуть дізнатися про нашу біду. Також хочу подякувати, бачите, в нас такі є рекламки, прохання до людей, щоб вони мали можливість перерахувати гроші, знали, куди саме. Ми їх роздаємо в місті Тернополі, і люди таким чином так само знають, як звернутися до нас і як можна надати допомогу. Усім людям дуже велике дякую. У цьому випадку головний ризик – це не зібрати потрібної суми. Скільки ще потрібно коштів для Анатолія? На сьогоднішній день є понад 600 тисяч гривень. А потрібно? Більше 2 мільйонів. 2 мільйони 24 тисячі гривень. Де він зараз, як почувається? Зараз Толік на лікуванні в Ізраїлі, він разом з батьками. Буквально сьогодні йому пробують, це другий раз, йому вливають від сестрички промиті лейкоцити Т, якщо я не помиляюся. Тобто тим самим вони відстрочують операцію і пробують якісь альтернативні виходи. Які є ще шляхи допомоги, окрім того, щоб збирати кошти от просто на вулиці людей? Є благодійні фонди. Є той самий Червоний Хрест, який надає нам також велику допомогу. І ми надіємося тільки на благодійників, тому що Тернопіль весь вже знає про цю біду, про цю ситуацію. Ми збираємо гроші постійно на вулицях, в розважальних центрах, на набережній. Але проблемою залишається те, що не всі люди сприймають. Навіть якщо є реклама, навіть якщо є оголошення, ролики по телебаченню, не всі вірять. Інколи, коли збираєш гроші, даєш людині флаєрочок для того, щоб вона могла перерахувати ці гроші, і відповідь чуєш, а в мене також хвора дитина. Це боляче, того, що, можливо, в тої людини, в дитини, звичайна ангіна, але це не можна порівнювати. Звісно, це не можна порівнювати. Наталя згадала про різні благодійні фонди. От, власне, що це за фонди? Я таки чула, що ви також хотіли заснувати фонд. Чи легко це? І знаю, що зверталося багато людей з різними проблемами після того, як вони побачили ось цей сюжет.
Так, після як їм допомогти? Після сюжету, і дуже багато в нас акцент зроблений на соціальній мережі, починають зв'язуватися батьки, яким буквально там місяць тому, два місяці тому поставили діагноз, чи то ДЦП, чи якісь інші. І батьки, особливо молоді батьки, вони не знають, що робити, куди іти звертатися. Тобто, який це буде благодійний фонд, чи це буде якась громадська організація, яка буде надавати якісь консультаційні послуги безкоштовні для таких батьків, можливо, якусь підтримку, щось буде створено, тому що коли вже зараз ми вже так, команда однодумців, яка зібралася, ми всі не причетні безпосередньо до родини Толіка, ми є друзями, хоча я прийшла вже в саму акцію в збір, навіть не знаючи батьків. Я вже з батьками познайомилася по ходу ніби збору коштів. Не раз нам доводиться начитувати оголошення, які так. приносять Червоного Хреста. Тобто перша інстанція, куди звертаються, батьки... це Червоний Хрест. Так. Щоб не було зловживань, то, напевно, має бути певний пакет документів, з яким вони мають звернутися. Що це за пакет документів, що там має бути? Ну, перш за все, це пишеться в Червоний Хрест заява, дається довідки з лікарні про вартість лікування, про встановлення діагнозу. Ну, відповідні документи батьків – це паспорт, свідоцтво про народження дитини. Вони беруть на облік таку дитину, дають лист, після того вони розсилають всі підприємства, організації по засобах масової інформації такі листи схожі. Тобто такі, які ми отримуємо, пізніше ми начитуємо як соціальну рекламу. І як розставляються пріоритети? Адже людей звертається багато. Кому допомагати в першу чергу? Звісно, що якщо ми вже збирали кошти для Головатого, ми продовжуємо їх збирати, там, де індивідуальний, але ж іншим також потрібно. Там, де індивідуальний підхід до кожної людини. І гроші збираються. Тобто розсилаються листи, якусь частину дає Червоний Хрест. В нашому випадку працювали волонтери, вони робили різні заходи в навчальних закладах, які збиралися гроші. От суто адресна допомога для Толіка. Скільки вони зібрали? Брали, волонтери перерахували на цей рахунок. І окрім справи збору грошей, є ще багато різних добрих справ. Що нам про них відомо, тим, хто сьогодні є в студії? Про що варто розказати нашим глядачам? Можна я? Як правило, сім'я, в якій хвора дитина, ми не обов'язково говоримо зараз про ракові захворювання, а взагалі говоримо про дитину, в якої є певні обмеження. І досить часто самотньою залишається сім'я, мама, дитина. І в даному випадку дуже важливо знайти таких подібних, які допоможуть тобі порадою, які допоможуть тобі відчути не тільки те, що в тебе хвора дитина, а що можна жити і як можна жити. У нас є багато громадських організацій, які саме об'єднують такі сім'ї. Наталка, як приклад, як голова одної громадської організації, яка допомагає дітям, в яких діти хворіють на церебральний параліч. У нас є громадські організації, які об'єднують дітей, які хворіють цукровим діабетом, дітей, в яких інтелектуальна недостатність. Зовсім недавно створилася молода громадська організація, яка об'єднує так званих гіпертимних дітей. Це ніби новий діагноз, нове слово, новий термін – гіпертимність. Раніше ми вважали таких дітей, ну, в певній мірі, можливо, якимись проблемними і шумними. Тих, що трошки складніше, вважали їх психічно неврівноваженими. А виявляється, це просто звичайні нормальні діти, яких треба спрямувати в певне русло, і щоб та їхня особливість якимось певним чином знайшла свій вихід. І якщо все-таки створюються такі об'єднання, такі громадські організації, і батьки про них знають, уже вирулювати складної життєвої ситуації стає набагато легше. Варто відзначити, що в даному випадку кошти потрібні не тільки на сам факт конкретного лікування, а інколи лікування довге, консервативне, і кошти потрібні на певну реабілітацію, на створення певного спортивного центру, на створення певного такого місця, куди б ті люди могли прийти. От ще раз хочу наголосити, що завдяки Наталці Щідловській в Тернополі відновлено відділення водолікування. Створений певний реабілітаційний спортивний центр, де наші тернопільські дітки разом з своїми батьками можуть піти і отримати допомоги різного плану, і медичну, і допомогу психологічну порадами, і ще реабілітаційну. І по терапію. Так, а оце так, надбання і відкриття розкаже. Саме Наталі. Розумієте, це не відкриття моє, це... Ну, для Тернополя. Ні, я не можу брати на себе якусь таку почесну місію. Це ситуація не без виходу, це ситуація пошуку нових методів.
У нас є центри реабілітації, є обласний центр, обласні лікарні, центр реабілітації дітей. Наталія Миколаївна назвала ближче розміщені центри і фізіотерапевтичні лікарні. Просто людина не може розуміти, не може сидіти на місці, і вона шукає весь час пошук. Це життя, це людина, вона прогресує в своєму розвитку, вона хоче допомогти. І через то шукаються нові методи для того, щоб тій дитині допомогти. Чи допомогти дитині, чи допомогти тим самим батькам. Як створилась центр водолікування? Створився для того, тому що потрібно було хоч трохи допомогти розгрузити обласну лікарню. Там маса людей, 4 тисячі, ви просто вслухайтесь в цифру, 4 тисячі дітей-інвалідів. Як може це? Просто це не під силу одному закладу. Через то центри розширюються, батьки сприяють тому, щоб формувалися центр соціальної реабілітації, педагогічної реабілітації, медичної реабілітації. Це не якийсь окремий заклад. Ми спілкуємося між собою, лікарі, тому що я, крім того, що голова організації, я теж лікар-педіатр. У нас немає якогось, у нас немає не то, що сварки, у нас немає конфліктів. Протистояння нема, тому що діти одні, це є наші діти, і діти ходять як в обласну лікарню, так в поліклініку дитячу, так само вони їздять в Миколинці. У нас не може бути конкуренції, тому що ми боремось за вирішення однієї проблеми. Просто, називається, знайшли ще один, ще відкрили, допомогли цим дітям, щоб вони десь отримували допомогу. На рахунок іпотерапії. Іпотерапія в нас вже проводиться з 2006 року. І ще раз скажу, якби не лікарі, які проходили іпотерапію, якби ми не знали тої бази, того виходу і тих, якби нам не підказали, ми б теж не знайшли, розумієте? Людина загружена в своєму горі, вона, як вам сказати, вона спочатку входить в депресію, а потім вона входить в агресію, а з агресією доброї справи не буде. Через то оцей спільний пошук якогось виходу, якогось методу лікування, от він і виник. Нам допоміг Микола Миколайович Костик. Він підказав, як проводиться. Він нам дав відеозаписи. І на базі того нам дали джерело. І ми з того джерела підпитку взяли, і через то ми створили, не зважаючи ні на що. Тепер нас підтримує і міська рада. Міська рада, до речі, відколи ми почали це робити, нам ніхто не ставив ніяких перепон. Нас вони підтримали, наших дітей, група дітей їде на іподром. Якщо хто має бажання подивитися з лікарів, тому що це дійсно цікавий факт. Я не розумію на основі чого. Це так само, як дельфінотерапія, це лікування твариною, аурою тварини. Так само це йде і лікувальний масаж для дитини, яка їде верхи. Це тренується вестибулярний апарат. Дитина проводить лікувальну фізкультуру. Це не просто вони використовують свій час, вони так розважаються. Це реально дуже тяжка робота дитини на коні. Тому що коли ми садили маму, після того, як дитина від'їжджала, у мами блідли губи, вони блідли самі, вони покривалися потом. Тому і вони не розуміли, як дитина, яка не може сидіти, яка найбільш комфортно себе почуває тільки в лежачому положенні, яка виконує вправи. Дитина сидить і дитина виконує лікувальну фізкультуру. Через то обов'язково, щоб дитина могла проникнутись і зменшився той страх до тварини і до методу лікування, це не метод лікування, це є метод взаємодопомоги. Кожна мама йде, яка йде біля тої тварини, розумієте, вона віддає стільки на ту дитину, крім того, що кінь плаче. Коли дітей возить, наш кінь плаче. І кожна мама передає отой позитив нам скільки. Розумієте, це як якийсь обмін енергетикою. Це як сніжний ком, який одне за одне тягне, і такий великий позитив, таке враження, що блискавка буде, розумієте, тої допомоги. Настільки хочеться допомогти. І діти після не є один метод іпотерапії. Вони так само проходять медичну реабілітацію. Так само дітки навчаються в дошкільних навчальних закладах, хто в звичайній може в групі бути, хто в спецгрупі, залежно яка ситуація з розумовим розвитком чи з опорно-руховим апаратом. Діти навчаються в загальноосвітніх школах і займаються у навчально-реабілітаційному центрі. У нас обласний центр для дітей, які хворіють ДЦП, захворюваннями опорно-рухового апарату, перенесеним поліомієлітом. Нема ізольованого лікування. Це є взаємозв'язок, взаєморобота між людьми. У нас є взаємоповага між лікарями, між педагогами. Якщо не буде поваги на такому рівні, добитися розуміння і добитися довіри від батьків неможливо.
Тому мені простіше, тому що я знаходжусь по дві сторони, незрозуміло, чому барикади. Нема довіри. Розумієте, якщо людина попадає в таку ситуацію, вона втрачає все, вона, в неї просто виникає бажання десь вирватися, викричатись, подітись від цієї ситуації, десь виїхати за кордон. Це основною проблемою, так? Власне, нема. А от коли йде довіра, коли люди розуміють, коли один лікар, якого розуміють, батьки, якого поважають, підкаже і розкаже, що не йдіть до того, тому що той не розуміє, навпаки. Має бути взаємоповага і збільшення тої поваги. Я вже хотіла слово надати Оксані Васильівні, бо вона також має що сказати про реабілітацію. Але перш ніж я це зроблю, давайте ще поговоримо про довіру. Адже в нас, на жаль, так інколи трапляється, що і діагноз можуть поставити неправильно, і батьки можуть затягнути час. Адже не довіряючи цьому лікарю, вони можуть піти до іншого, можуть піти до знахарів, а потім, на жаль, вже буває пізно. Ну, звичайно, це є проблема суспільства, тому що от приходять люди, і повірте, якщо іноді діагноз ставиться тоді, коли батьки ще вважають свою дитину здоровою. Вони не бачать ніяких патологічних змін в стані своєї дитини. А можливо, вони не хочуть сприйняти вони те, що інколи не хочуть вірити, сприйняти, що з тобою але повірте, відбувається. Що діагноз того ж і ураження нервової системи, і ті ж захворювання крові, можливо, вони ставляться тоді, коли ну, практично ще майже нічого не видно. І тоді от батьки, от є така категорія батьків, які починають виконувати рекомендації лікарів, а є інша категорія батьків, які починають шукати ту людину, яка скаже, ми вам його вилікуємо. І повірте, таких людей теж знаходиться дуже багато в нашій країні, які обіцяють, що от ми вам вилікуємо, але проходить певний час, батьки бачать, що в них вже є велика проблема, тому що проблема з маленькою, вона, якщо її не вирішувати, вона стає більшою. Проблему завжди потрібно вирішувати по міру того, як вона з'являється. І відстрочена проблема, вона ніколи не стане меншою, вона стане більшою, тому що росте дитина, формуються патологічні вогнища, формуються якби, ускладнення даної хвороби. І тому все ж таки дуже важлива довіра батьків до лікаря. Якщо цієї довіри немає, треба поміняти лікаря, чи варто піти до когось проконсультуватися? От, власне, до кого можна піти проконсультуватися, щоб зрозуміти, так, лікар правий, і вже потім далі йому довіряти. Значить, якщо немає довіри до лікаря, який є фахівцем в цій патології, ну, наприклад, в місті Тернополі, в міській поліклініці, варто звернутися до обласних спеціалістів. Все ж таки, на даний час обласні спеціалісти, тобто це люди, які вже мають певний накопичений рівень знань, певний досвід роботи. І якщо, наприклад, невролог, чи гематолог, чи імунолог у вас викликає якусь сумнів, тому варто звертатись до обласного фахівця. Також от пані Наталя згадувала Костика Миколу Миколаєвича як обласного невролога. Я, звичайно, згадую Людмилу Ярославівну Рудько, обласного гематолога, яка працює з німцями, яка має повний зв'язок і лікування, і прогностично, її діагнози, вибачте, завжди підтверджуються. Також є і обласний імунолог. Туди вже набираються люди з певним рівнем знань. І доступ до такої допомоги в нас зовсім вільний. І тому, якщо у вас виникають певні сумніви про стан здоров'я своєї дитини, то я рекомендую звертатися в обласну дитячу лікарню або до обласних, тому що це є обласна, і то, обласна гематологічне відділення і відділення для дітей з ураженням туберкульозу, яке не є в обласній дитячій лікарні. І тому вже фахівець, а якщо в нього виникнуть сумніви, він вас керує в Київ на вищий рівень обстеження. І це буде найбільш правильне і найменше, ну будемо так казати, яке найменше займе часу. Якщо дозволите, я доповню так. Перед тим, як довірити лікарю, потрібно, напевно, довірити собі і своїй половинці. Тому що дуже ми стикаємося часто з випадками, коли мама лікарю довіряє,
а тато каже ні. Або ще найкращий випадок, коли пхається бабуся. І бабуся каже, давай завеземо додинку в то село, там бабця яйцями викачає. Або дуже багато. Але це в цей період втрачається найдорогоцінніший час, коли можна встановити раніше діагноз і на ранніх стадіях вилікувати чи ту, чи іншу хворобу. Дуже, дуже багато випадків, коли мама не довіряє сама собі і своїм силам. Як казала пані Наталя, вона замикається, вона не знає, що їй робити, і здається, вона опускає руки. І багато, багато проблем з'являються з тим, що батьки не знають, що вони мають на щось право, саме соціальних. Вони не знають, що вони мають право отримати якусь соціальну допомогу, чи написати лист якомусь чиновнику. Де вони можуть про це дізнатися? Волонтери про це знають, вони можуть підказати? От наразі єдине, це волонтери, ми робимо все можливе. Тобто ми вирішили, але немає такої чіткої позиції, немає чіткого переліку, що можна в ту інстанцію написати лист. Це вже коли ми от стикнулися безпосередньо от збором коштів для Толіка, ми для себе в індивідуальному порядку ми вибрали, що потрібно написати лист міській владі, потрібно обласній владі написати. А є серед вас юристи? Немає. Поки що немає. Я думаю, що в найближчому часі ми якось, коли будемо розвивати якусь структуру, то появляться юристи. Боже, волонтери вже знають, тому трошечки що... знають закони, волонтери знають, як зібрати кошти. Волонтери можуть надати психологічну допомогу, так? А ще? Можна я скажу? Не тільки психологічну, можуть надати і фізичну допомогу, і фінансово матеріальну, можуть надати на місці. Я не зупинюсь дякувати людям, які довозять наших дітей на іпподром. Це Намак Андрій Григорович і Шильман Олександр Леонідович. Я настільки вдячна людям, які на таксі зараз, раніше возили перевізники наших діток до школи з ДЦП. Ну, спецшкола ДЦП, так простіше люди розуміють, про що я кажу. Раніше діти добирали самі, час пік, вони не могли добрати, з візочком неможливо зайти в той автобус. Поставили ситуацію на такий завдяки директору і завдяки нашій громадській організації перевізники 2 роки автобусами збирали дітей для того, щоб їх довести до школи з ДЦП. І батьки наші сміялись, каже, ми виходимо, а на автобусі написано «Крила ангела». І через то, розумієте, якась так навіть та сама назва. А тепер таксі взагалі людей збирають, маму супроводжуючи, не тільки маму, хто супроводжує дитину, приїжджає таксі і забирає від будинку, від під'їзду, допомагають людям добратися до навчального центру реабілітації. Це, я вважаю, це є не то, що волонтерство, це настільки люди з такими серцями, їм просто треба їх бачити, їм дякувати, і їм з боку міської ради і обласної ради підтримувати от такі речі. Напевно, якщо милосердя немає, то не варто і працювати з такими дітьми. І зараз я хочу надати слово Оксані Васильівні. Поряд із тим, що є видимі вади фізичного розвитку у дітей, дуже часто у житті ми маємо, ну скажімо так, от складаються ситуації, коли ми бачимо проблеми у дітей, яких не можна побачити неозброєним оком. Я працюю вже не один рік у санаторній школі-інтернаті для дітей з малими затухаючими формами туберкульозу. І ці діти потрапляють до школи, власне, вже після рекомендацій лікарів, і дуже добре роблять їхні батьки, що звертають увагу на ці рекомендації і вживають конкретних заходів щодо реалізації тих всіх порад, настанов, і дитину в цю школу оформлюють. Справа в тому, що там, де у сім'ї все-таки є тубвіраж, тубконтакт, там є зона ризику. І з цієї зони ризику необхідно дитину, яка має всі генні передумови для того, щоб, не дай Бог, там спалахнуло ось це страшне захворювання. Ми його не бачимо, ми його не можемо до нього доторкнутися, але дуже важливо надати вчасну допомогу цим діткам. І от коли вони потрапляють в санаторну школу і інтернат, це дає можливість їм оздоровлюватися і дає можливість разом із лікуванням і оздоровленням опановувати навчальну програму. Пам'ятаємо, що дитина, Оксана, яка... Оксана Васильівна, я ще таки чула, що є навіть у вас в школі діти, які перехворіли на туберкульоз. Вони багато пропустили навчального матеріалу.
І далі їм треба не лише оздоровлюватись, реабілітувати своє здоров'я, а й наганяти оцей матеріал, тому що вони сильно відстали. Однозначно. І я, от, власне, хотіла сказати про те. Пам'ятаємо, що дитина інколи вона народжується із вадами, інколи ці вади в процесі життя стаються, так? Але дитина росте, життя йде вперед, і із віку малюка дитина переходить у шкільний вік. Він не одноденний, він багаторічний. І потрібно, щоб дитина, зміцнюючи своє здоров'я, разом із тим розвивалася, виховувалася, опановувала ось ці всі важливі моменти. Так? Власне, якщо із затривалої хвороби, із затривалого лікування дитина пропустила навчальні заняття. І внаслідок того, що лікарі, обстеживши, пролікувавши, для реабілітації направляють дитину в навчальний заклад, коли ця дитина потрапляє, кожен педагог, вихователь працює таким чином, щоб дитина наздогнала пропущене, адже цілодобовий режим функціонування закладу дає цю можливість. Після уроків, будемо так казати, навіть вже дитина, яка зі здоров'ям на перший погляд зміцніла, все, вона хоче побігати, пострибати, вона в години дозвілля, в час дозвілля побігала, пострибала, і тут поряд є вихователь, який веде цю дитину, супроводжує дитину. І це допомога і батькам, однозначно, в домашніх умовах створити було неможливо. Проблематично це створити. А тут поєднується все в комплексі, і я думаю собі, що це та реальна допомога, яку держава сьогодні надає цим сім'ям, у яких є проблеми у дітей. Адже самому один на один залишатися із проблемою дуже важко. Тим більше у вас досить багато дітей з проблемних сімей також. Так. Говорити так, як воно є. Будемо відвертими, власне, ось ця соціальна проблема і соціальні кризові ситуації, в яких опиняються певні сім'ї, і неможливість батька, матері із-за економічних умов, які в них є, надати допомогу дитині, так, звернутися в лікарню, придбати на сьогоднішній день дорогі ліки. Ось з такими дітьми, коли вони потрапляють в наш заклад, власне, тут надається безкоштовна медична допомога і весь медичний супровід упродовж цілого навчального року. Я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже великий плюс і надзвичайно доречна і потрібна вчасна допомога саме дитині. Наталя. Я хотіла сказати, розумієте, я з даної категорії, от з нас з присутніх, скажімо так, найбільш вразлива людина, тому що я хотіла звернути увагу влади. У нас є школа, прекрасна школа, де займаються дітьми. Дітям потрібно бути в колективі, перебувати в колективі. Існує зараз інклюзивна форма навчання, тобто введення дітей в колектив, введення людей в суспільство. У нас є школа, де займаються. Будь ласка, фінансуйте і всяко сприяйте тій школі, яка дійсно допомагає тим дітям. Люди фахові, спеціалісти, які працюють у спецшколах. От такі школи потрібно відвідувати і потрібно надавати допомогу тим дітям не тільки в день інваліда, і День захисту дітей. Це потрібен постійний патронаж і постійна всіляка, можливо, допомога для тих дітей. Хочу сказати для батьків. Якщо у вас дитина має таку проблему з опорно-руховим апаратом, будь ласка, в нас є дошкільні навчальні заклади, куди по можливості. Ви старайтесь, ви виходьте з дому, не можна замикатись у собі, у своїй біді. Вам люди можуть допомогти. Є прекрасні спеціалісти, є дитячий садок 34-й спецгрупа, прекрасні спеціалісти, дошкільний навчальний заклад 8-й, теж для дітей з церебральним паралічем. Там люди працюють, люди від Бога. Вони не підуть туди просто через те, що їм нема куди працевлаштуватися. Не замикайтесь вдома, виходьте в люди, робіть організації. Якщо вам щось не підходить, створюйте нові організації, групуйтесь, але не замикайтесь на своїй біді. І ще хотіла сказати, коли людина везе дитину візочника, добре, якщо це 8-10 років ще дитині, коли та мама ще може підняти по бордюру, ви спробуйте, хто-небудь з міської ради, сядьте у інвалідний візок і проїдьтесь по тих бордюрах по місту. Це не є місто тільки для вибраних, для вишуканих. Спробуйте, не рухаючи ногами, провести себе на візку. У нас нема парапетів,
для того, щоб проїхати по сходах в парк, в гідропарк. У нас немає як вибратись до озера, нам треба об'їжджати. Будь ласка, зверніть увагу, у вашому місті знаходиться дуже багато соціально незахищених людей. Не тільки дітей. Діти наші ростуть, стають візочниками. І я вважаю, що не треба батьків провокувати на ті лишні рухи, на ті якісь агітації і на ті звертання і в обласну раду, і в міську раду для того, щоб звернути увагу на цих людей. Розумієте, ніхто в житті не пристрахований від біди. Будують пандуси для якихось еквілібристів, який має бути нормальний нахил, щоб це дійсно було зручно. Я кажу, навіть не розумієте, людина може в житті залишитися сама на одинці зі своїм візком. І коли людина не може навіть виїхати в місто, я не кажу виїхати з під'їзду, виїхати в місто, вона, це люди настільки сильні духовно і психічно, що, повірте мені, звичайні люди перед ними просто-напросто вони втрачають свою силу. Через то допоможіть. Суспільство, ще раз кажу, визначається в тому, наскільки воно може допомогти людям, які потребують тої опіки. Це є суспільство. Люди повинні бути в суспільстві. Діти повинні бути в колективах, в суспільствах. Вони повинні навчатись, вони повинні відпочивати, вони повинні жити серед рівних собі. Вони заслужили на це. Наталя Миколаївна, я чула, що інколи складається таке, що діти потребують захисту від власних батьків. Чи часто таке буває, що треба дитину захистити, треба потрібний і юридичний супровід, мабуть, також? Так, звичайно, ми потрапляємо лікарі в такі ситуації, коли привозять дитину, і ми бачимо, що травми у дітей є, інколи є такі ситуації, що є внутрічерепно-мозкові травми і травми побутового характеру. І тоді, якщо поступає до нас така дитина, чи часто приходять лікарі на прийом по хатах і от бачать, що та дитина хвора, і вже хвора, наприклад, 3-4 дні, а батьки за медичною допомогою не звертаються. Передається така інформація в міліцію, в служби соціального захисту. Тоді вже приходять працівники соціального захисту. Звичайно, така дитина направляється в медичний заклад для лікування. А потім вирішується питання про те, чи може сім'я опікуватися цією дитиною, чи сім'я позбавляється батьківських прав. Зараз приймається Верховною Радою навіть такий буде закон, що якщо дитина не має достатнього харчування в сім'ї, буде перевірятися стан харчування дітей, стан надання соціальної допомоги. Тому що, повірте, що в нас є такі ситуації, що ми оформляємо дитині соціальну допомогу. Проходить 5 років, батьки приходять знов для того, щоб переоформити соціальну допомогу. І от на протязі 5 років вони нікуди не звертаються. І в нас виникає логічне питання. Ви отримуєте пенсію дитині, це виділяє держава для лікування дитини. Куди йдуть для... ці гроші? Так, куди йдуть ці гроші? Але біда в тому, що медицина не може контролювати цих питань. Тому що медицина, ми все одно констатуємо факт, що дитина хвора. І вона потребує соціального захисту. І тому я все ж таки за це, щоб активізувати роботу служб соціальної допомоги. Щоб був чіткий контроль, що от діти отримали соціальну допомогу, значить вони на протязі року мають пройти 3-4 рази курси реабілітації, включно з санаторієм. І от батьки не відмовлялись від того, що держава дає їм безкоштовно, використовуючи можливості нашої, повірте, от іноді це воно здається безкоштовно. В світі воно коштує дуже великих коштів. І, наприклад, якщо центр перебування в центрі реабілітації в Ізраїлі коштує 1000 гривень. Перебування один день в центрі реабілітації в нас, в обласній лікарні, воно йде безкоштовне для дитини. Але це теж така, є ж такі сім'ї, які не можуть поїхати на реабілітацію в Ізраїль, можуть поїхати в Трускавець до Козявкіна, де теж день перебування в межах 1000 гривень. Вони лікуються в нас. І ми бачимо, що
ті сім'ї, які практично виконують вказівки, вони проходять лікування, практично діти все ж таки адаптуються в суспільство. І, панове, оскільки в нас залишається лічені хвилини, давайте поговоримо про те, щоб хворих дітей у нас було якнайменше. Якщо проблема в тому, який спосіб життя ведуть батьки, що потім більшість дівчат лежать на збереження, а потім в них виникають якісь проблеми, то, напевно, треба говорити сьогодні про те, як мають дбати про своє здоров'я і про здоров'я майбутнього покоління ці потенційні батьки. Ну і також треба говорити і про медичний персонал, напевно, також про те, як вони мають цим батькам допомогти. Про сімейну медицину, про спадкові захворювання, отже. Значить, ну це теж таке важке питання, тому що от наше суспільство направлене на лікування. Виникає проблема, вони лікують. Але завжди проблему треба попередити. І тому, от, наприклад, в країнах Скандинавії в них різко зменшувалися захворювання і народження хворих дітей, тому що вони звернули погляд на дівчаток і почали планове обстеження дівчаток з 12-річного віку і оздоровлення. А тепер у нас проблема, що профілактикою практично ні сім'ї, ні суспільство не займається. І тому лікувати тяжче, легше попередити захворювання. І це, звичайно, ведення здорового способу життя. І ще я хочу сказати таку от фразу. Наприклад, в Тернопільській області за рік приблизно 12 тисяч пологів. З них 5% батьків проходять медико-генетичне обстеження. Тобто це не може. Народження здорової дитини повинно бути планове. Потрібно планувати сім'ю, створення сім'ї, народження дитини. І тоді, можливо, цих проблем стане набагато менше. Оксана Васильівна, як працюють психологи, як працюють вихователі з вихованцями вашої школи-санаторію? Як їх готують до того, що вони будуть мамами і батьками? Звичайно, що ця робота проводиться і планово проводяться бесіди як із дівчатками 12, 13, 14 років, як самими педагогами, так і медичними працівниками, які в школі є. Тому що в персоналі школи це є лікар-педіатр, лікар-фтизіатр, і вони спрямовують всі свої зусилля для того, щоб роз'яснити дівчаткам, в який спосіб вони повинні все-таки вести здоровий спосіб життя, аби майбутнє покоління, яке вони приведуть, було здоровим. Тому що ці дівчатка, які вже потрапили з певною проблемою до школи, вони розуміють, наскільки їм некомфортно, наскільки їм незручно. І вже тепер мають мати таке ставлення до того, щоб в майбутньому стало зручніше і комфортніше їхнім дітям. Психологічна служба, яка є у школі, це практичний психолог і соціальний педагог, спільно, знову ж таки, я кажу, з класними керівниками, тому що тут одноосібно це не буде комплексний підхід. Пояснюють і роз'яснюють, чого потрібно застерігатися і в який спосіб потрібно все-таки вести свій власний стиль життя. Здоров'я в їхніх руках. І на сьогоднішній день їхнє перебування в санаторній школі дає можливість цих дітей розвивати у правильному напрямку. Крім того, я хочу сказати, що саме перебування в санаторній школі-інтернаті дає можливість цим дітям отримати санаторно-курортне лікування, як у спеціальних закладах Євпаторії, так в спеціальних закладах в місті Яремче. Адже захворювання верхніх дихальних шляхів на сьогоднішній день теж потребує не тільки лікування, а насамперед профілактичних заходів і впливів. І, Світлана Миколаївна, чим загрожує державі те, що в ній буде багато хворих дітей, потім хворих громадян, і як цього можна уникнути? В нашій державі і зі здоровими людьми не дуже просто. А хворі діти, хвора сім'я – це додаткове навантаження на бюджет, додаткові проблеми в соціальній сфері. І тому я вважаю, що все-таки на сьогодні просвітницька діяльність серед здорових, серед сім'ї, особливо серед молоді, має бути дуже важливою. І саме тому, напевно, багато державних програм вони охоплюють цей пункт профілактики негативних явищ.
просвітництва, пропаганди здорового способу життя, як такого. І я так думаю, що все-таки кожна сім'я має поставити за мету мати здорових дітей. Якщо ми будемо до цього підходити серйозно, ми будемо здоровою нацією. І потрібно, щоб наша держава стимулювала от саме в підлітковому віці вести здоровий спосіб життя, і щоб держава, саме чиновники, наші депутати, показали молоді, що вони потрібні комусь. Тоді не буде шкідливих звичок, тоді будуть зайняті молоді люди якимось захопленнями, тим пропагандувати здоровий спосіб життя. Ну і це в дальшому вирішить проблему. І, Наталю, я почула вашу репліку, це неможливо. Чому? Держава складається з людей. Перш за все, не держава вирішує, як жити, а самі люди. Через то, для того, щоб змінилась держава, потрібно міняти щось в собі. Потрібно навчитись поважати людей, які йдуть поряд біля тебе. Потрібно поважати людей, які виховують дітей. Потрібно, щоб батьки почали поважати своїх дітей. І навчати, і спільно вести роботу з дітьми. І лікарі, і педагоги, і батьки, тому що, ще раз кажу, суспільство, людина – це стадна істота. І починати міняти стадо потрібно самого себе. Може, просто важко розкрити своє серце і не бути таким жорсткосердним? Я не думаю. В кожного, розумієте, в кожного є своя думка на це все, але для мінятись в кращу сторону може кожен. Це тяжко, ніж в гіршу, але це доступно кожному. Отже, міцного здоров'я всім, і дорослим, і маленьким глядачам каналу ТТБ. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!